той, що ввірвався до комп'ютерного залу першим. Ось він стає на повний зріст і... Стій, кидай зброю, лицем на землю. Двоє підводяться і йдуть до нього, наставивши пістолети. Господи, це наче сон. Виходить, ловлять таки не його. Хто же кого? І чому це відбувається навколо його персони? На його долю і без цього досить. Звідки Борисові було знати, що і ті, і інші прийшли сюди за ним? Постріли пролунали біля самого вуха, і той, кого ловили, дременув уздовж стіни, продовжуючи стріляти. Йому відповіли, і всі троє побігли за ним, пригинаючись за деревами та кущами. А там чулися ще якісь постріли. «Господи, ти даруєш мені шанс!» Та його знову випередили голоси, а потім десь зовсім поруч ще раз гахнуло. Здригнулися навіть стіни, струшуючи скло з найближчих вікон. У ямі, з якої вискочив утікач, з'явився ще один, тягнучи за волосся напівживу дівчину. Підштовхуючи штурханами та лайкою крізь зуби, він випхав її та виліз сам. Вона вже давно не галасувала і мляво тяглася за ним. У неоновому світлі бару його було добре видно, широкоплечий, з кривуватим носом та вусами. Другий з тих, що здиралися до клубу. Це були не менти, звичайні бандити. Руки Бориса самі піднялися разом з тим, що тримали. Бандит почув цей рух. Або побачив, пістолет у його вільній руці так само смикнувся вгору. Притлумлений глушником звук віддачею відкинув руки Бориса назад. Якщо ні, то ось тепер точно кінець. А ворог начебто ніяк і не зреагував на постріл. Хіба що не поспішав, наче передумав стріляти у відповідь. Аж раптом його тіло нахилилося і простяглося поруч із ямою, на краю якої, збожеволівши від жаху і затуляючи рот обома долонями, сиділа заручниця. Більше не було нікого. Борис виліз із ями. «Тікай», – сказав їй, – «і забудь, що тут було. Зрозуміла, ну?» Дівчина закивала головою і, спотикаючись, побігла геть. Борис ступив кілька кроків, відчуваючи, як підгинаються ноги. Народ у барі, почувши стрілянину, очевидно, принишк, не збираючись виглядати. Зібравшись на силі, Борис кинувся в той бік, де зникла дівчина, і мало не наступив на гільзу, що покотилася по рівному асфальту після його пострілу. Якимось дивом вона примудрилася у цій круговерті потрапити у поле його зору. Сповільнивши рух на якусь секунду, він із зусиллям нагнувся, підняв її та занурився в темряву за деревами. На підході до будинку з флігелем тривога знову охопила його. Причину цього він знав – Наталка. Ось хто останнім часом наполегливо стимулював його інстинкт самозбереження. Її постійні побоювання робили свою справу. Вони без перебільшення врятували його і сьогодні. Борис прихилився тремтячим плечем до високої дерев'яної горожі, переводячи подих. Вікно флігеля не світилося. Чому? Де вона? Пішла до старих? Просто потеревенити? Навряд чи. В магазин? Чи лягла спати? На вулиці було порожньо. Десь далеко з-за повороту блимнуло фарами авто. Він дістав пістолет, накрутив на ствол глушник і тихо зачинив за собою хвіртку. Двері флігеля були замкнені. Борис постукав. Вона сиділа на ліжку, як звичайно, залізши туди з ногами і прикрившись простирадлом. Він зрозумів це, коли почув рипіння пружин. Потім кроки. «Хто?» Вона відчинила двері. Тільки опинившись у відносній безпеці, Борис відчув нестерпну втому і виснаження. Перекинув на столі кухля і, намацавши банку з водою, почав жадібно пити. Потім упав на табурет і підпер голову. «А чому сидиш у темряві?» – нарешті запитав Борис. Чогось страшно стало. «Страшно?» – здивувався він, відкидаючи спину на стіну. «Я завжди гадав, що у темряві страшніше». «Я також», – погодилася Наталя, а виявляється, навпаки. Він спробував непомітно покласти пістолет до кишені плаща, сподіваючись, що дівчина ще не побачила його. «Як ваші справи?» – запитала вона. «Як сходили? Розкажіть щось». «Усе гаразд», – голос Бориса звучав безбарвно. «І все?» так коротко? І що, вирішили свої комп'ютерні проблеми? Ні, боюся, їх не вдасться вирішити взагалі. Ніколи. Так що займуся тим, що обіцяв тобі. Я не забув. Вона не дивилась на Бориса. Що ви маєте на увазі? Запитала по нетривалій паузі. Ну, я перевернув твоє життя з ніг на голову. Годилося б тепер дати йому якийсь лад, що було принаймні не гірше, ніж до мене. Ну, що ви, неріпуче заперечила вона, ви ж мені його і врятували. Я також пам'ятаю, я й так, напевно, заборгувала вам. Ну, тоді вважай, що ти зі мною вже розрахувалася, якимось пісним голосом зауважив Борис. Ти мені його сьогодні також врятувала. Завдяки тобі я не втрапив у пастку. У яку пастку? Тільки зараз Борис помітив, що вона сидить на стільці навпроти нього. Очі його звикли до темряви, і він міг навіть роздивитися риси її обличчя. У тій фірмі, сказав Борис, де я купував комп'ютер, була засідка. Я вже мало не зайшов, а останньої миті згадав тебе. Як ти просила бути обережним. Причому так щиро просила, я запам'ятав. Так я і не відчинив тих дверей. Лише згодом про засідку дізнався. Вона якось важко зітхнула на повні груди, перетравлюючи почуте, а потім затулила долонями щоки і замовкла. Ну чого ти? Борис нахилився до неї. Хіба можна гніватися за таке зізнання? Мені свого часу було приємно усвідомлювати, що я тебе врятував, що так сталося. А ти наче і не рада. Я рада, гірко промовила вона. Ну, а якщо рада, то посміхнися і давай щось перекусимо. А завтра почнемо, знаєш, із чого. Словом, тобі сподобається. Я навіть упевнений. Не буду казати наперед. З вами не занудишся? Наталя знову зітхнула, але сказано це вже було іншим тоном. Нічого, скоро все зміниться, пообіцяв Борис. Зміниться на краще. Дай но віддихаюся. Побачиш. Тільки не будь такою знервованою та наляканою, добре? Зараз він дійсно понад усе на світі хотів цього. Щойно йому неймовірно пощастило, навіть двічі, і більше він не буде випробовувати долю. Нахилившись ще ближче, він знову відчув її запах. Обличчя Наталчине було зовсім поруч. Кілька годин тому все могло скінчитися. А це, як він сам казав, примушує переглянути власні погляди на сенс життя. Щось на зразок такого. То в чому ж той сенс? Вона обернулася до нього. Останнім часом Борис уже знав, що рано чи пізно не втримається від цього. І зараз. Хай там як, а переживши те, що він пережив, не можна відмовлятися. Не можна, інакше теревені про сенс життя – пуста маячня. Кінчики його пальців торкнулися її долонь, які ще частково прикривали щоки. А потім прослизнули під них і відчули щічки, потім торкнулися її волосся. Вузол волосся несподівано розпався і зіслизнув на плечі. Наче злякавшись її можливої реакції, Борис відсторонився. Наталя сиділа у тому ж положенні, тільки руки її вже опинилися внизу, на стулених колінах. Вона дивилася на нього. «Вибач», – промовив Борис, – я ненавмисно з волоссям. Так вийшло. Я злякався, що тобі не сподобається. Чого? Навіть приємно? Зрозумівши, що не зможе зараз просто підвестися і відійти, він нахилився, ніжно торкнув її за плечі, ще раз притулився до неї губами, відчувши несподівано, що це вже поцілунок. Її губи також ворухнулися, а далі... Він міг би заприсягтися, що не зрозумів, де знаходиться ота її кнопка, на яку він випадково натис. Ця заніміла жінка раптом перетворилася на згусток бажання. Борис злякався, що не встигне донести її до ліжка. Здавалося, зникло все навколо, залишилося тільки одне бажання – віддатися оцій течії, котрій завжди противився. Зараз вона несла його дедалі швидше і невблаганніше у вир почуттів жінки, якої взагалі не мало було і бути у житті його. Його несе з такою швидкістю, що вже не видно берегів. І нехай, швидше сточ головою у водоспад. Він сів на ліжку, відчуваючи рукою крізь кілька розстібнутих гудзиків, як часто дихають її груди. Про власне дихання годі було говорити. Перед очима розпливалися якісь кола. Що сталося? Вона перевела подих і запитала це ще раз. Борис лише важко зітхнув. Щось не так? Вона вже сиділа, і голос її свідчив про збудження та хвилювання. Ну чого ти? Борис тремтячою рукою погладив її волосся. Ти взагалі диво. Просто я себе стримав. Давай завтра, га? Завтра буде чудовий день. До того ж я пообіцяв тобі сюрприз. Я не хочу сюрпризів. Наталка загорнула вилоги блузки, ховаючись від нього, і тихо промовила. Ви довели мене до такого стану, що тепер стає соромно, як згадаю. А потім кажете «завтра». Як так? Навіщо? Ну що ж тобі не зрозуміло? Борис зовсім знітився. Мені навіть соромно про таке говорити, пояснювати тобі. А ви поясніть. Я ж дурне дівча. Поясніть. Мушу купити одну річ. Я й так приніс тобі лихо. І тепер не маю права ще більше скривдити тебе. А раптом би ти завагітніла від схибленого маніяка, кілера і так далі. Діти повинні мати здорову генетику. І взагалі. Борис зовсім уже інакше обійняв її за плечі і поцілував у щоку. Тільки навряд чи Наталку задовольнили такі пояснення. Він зрозумів це, увімкнувши світло. Її погляд говорив: «Ну, подивіться, що ви зробили зі мною!» «Будь ласка, не дивися так», – попросив Борис. «Що я винен?» «Ви всі ніколи ні в чому не винні», – промовила вона, відвертаючись до стіни. Ніч була тепла, і цвіркуни божеволіли. Він присів на сходинку біля входу і слухав. Зігріта вода вистигала, а він не міг наслухатися. Ще один день минув. І знову вдалося щасливо проминути всі слизькі місця. Не наблудити, не напартачити, не накоїти такого, чого вже не вдасться виправити. Приємне відчуття. Особливо радісно було за те, що сталося щойно. Розділ 21. Облом. Це можна було б назвати розвитком подій у вже майже звичному руслі. Можна, якби не одна обставина. Якби все просто обмежилося стріляниною в університеті. Це була просто чергова прикра невдача. Навіть не прокол, просто невдача, збіг обставин. Хто ж міг подумати, що вони ніс до носа зіткнуться зі своїм давнім знайомим, великим друзем? Коби ще знову і знову перебирав можливі варіанти власних дій, дій своїх колег. Варіантів існувало безліч, але зважаючи на цілковиту несподіваність розвитку ситуації, винуватити когось та й себе самого у неправильності дій не можна. Усе робилося вірно. Друзя треба було брати за будь-яких обставин. Але якби з самого початку йшлося про друзя, належало перекривати не те, що корпус по всьому периметру, квартал. Наслідок прикрий. Хакер, замочивши спільника, зник, тепер уже зовсім з-під носа. І знову ще трішки побачив би його на власні очі. Третього спільника застрелили оперативники. Четвертий протаранив своїм Ауді RAV спецназу і також накивав п'ятами. Результат можна було б назвати просто невтішним, якби не одна обставина. Щойно Кобища провів півгодини у кабінеті начальника. Це були далеко не найприємніші півгодини. Таким Панасюка він ще не бачив. Генерал кричав і бризкав слиною. Недбало, непрофесійно, примітивно, і ще купу епітетів навішував начальник у переміж із матюками на його, Кобищі, адресу. Скінчилося тим, що сам винуватець запропонував вихід із ситуації у вигляді рапорту. Епітети припинилися, давши місце чистому матові без домішок. Такого не було ніколи. Кобищі урвався терпець. Це був нервовий зрив. Він ходив по кабінету колами і палив сигарету за сигаретою, щиро жалкуючи, що відставки його не прийнято. Усе б скінчилося в один момент. Колись потрібно закінчити. А так, він зобов'язаний колотитися у цьому і далі, почуваючись ні на що нездатним. Опер обласного відділу внутрішніх справ Борис Сердюк швидким кроком ішов вулицею, заставленою приватними одноповерховими будинками. Це був район міста, у якому часто здавалися кімнати, переважно для студентів. Набридло. Один такий район вони вже встигли обійти. Заходили у крайні будинки на кожній вулиці, розпитуючи господарів, чи не здаються кімнати або квартири десь поблизу. Люди розповідали про тих, хто здає житло постійно, в кого нещодавно жили або зараз живуть квартиранти. Тоді доводилося йти до названих господарів, показуючи їм фоторобот Кілера та фотографію Наталії Косовської. Упродовж останнього тижня згаданий фоторобот зазнав відчутних змін і значно вдосконалився, адже з'являлися нові люди, які бачили Кілера. Дівчата з нічного магазину, продавець із салону комп'ютерної техніки, таксист, черговий з інтернет-кафе. Більше того, ці люди спілкувалися з ним і начебто добре запам'ятали. Пропонувалися обидва варіанти фоторобота, і перший з бородою, і останній. Хоч вони, на думку самого Сердюка, не були схожі між собою. Але ніхто не брав на квартиру подібного чоловіка. Сердюка переслідували зневіра, впевненість, що вони вже використали всі шанси для затримки хакера, даровані долею. Якщо тільки цей хлопець не зовсім схиблений, він ляже на дно, і тоді все зависне. Виконувати цю ідіотську роботу було надзвичайно важко. Будь-що робити нудно та неприємно, коли розумієш марність зусиль. Відчинивши хвіртку, Сердюк постукав у найближче вікно хати, хоча, власне, у цьому не було потреби. На гавкіт прив'язаного на подвір'ї пса господар не міг не вийти. «Доброго дня!» – привітався він до нестарої ще моторної жінки, яка з'явилася на ганку. «Ви не здаєте часом кімнати? А може, чули, що хтось по сусідству здає?» «Ми не здаємо», – відповіла вона. «А по сусідству? Хто б міг здавати? Прокоповичі вже взяли, не знаю». Простягнувши їй посвідчення, а потім і фоторобот, Сердюк почув від приголомшеної несподіваним поворотом подій жінки: «Так, здається, він. У крайньому разі трохи схожий. Одного разу бачила його, коли приходила до Прокоповичів. Брови такі ж густі, чорні, і волосся». А дівчина, холонучи від божевільного передчуття, боячись повірити у це, запитав Сердюк. «А от її не бачила. Але живуть удвох», – запевнила жінка. «А що ще ви про них знаєте?» – запитав опер. «Не бійтеся, все залишиться у повній таємниці. Ніхто навіть не знатиме, що я до вас заходив». Жінка помовчала, вагаючись, а потім змовницьки нахилилася до нього і промовила: «Я там не була, але Василівна казала, що сплять окремо. Навіть шафою розгородилися. А ще казала, що Хведір її бачив техніку складну, комп'ютера якогось». Жінка показала на хатину через дві від неї. «Поруч пияки живуть», – пояснила вона. «То Прокоповичі зі мною більше, коли що потрібно, або просто побалакати ні з ким». «І зараз ті двоє там? А де ж їм бути? Казав Хведір, що нікуди не ходять, і за місяць уперед сплатили». Сердюк зовні спокійно дістав мобільний і набрав номер. От тепер уже буде очеплено не те що квартал, мікрорайон, і тоді можна буде з упевненістю сказати, що переможців не судять. Усе, годі. Кіт Ірод, який забув уже й думати про зіпсований сирник, який, до речі, так і зійшов йому з рук, згорнувся на ганку флігеля на сонечку, яке щойно чи не вперше за день з'явилося з-за хмар. Це місце було одним із його найулюбленіших, особливо в другій половині дня. Умостившись зручно на старому килимку, він заплющив очі та задоволено замурчав. І раптом відчинилася хвіртка, на подвір'я влетіла страшна зелена плямиста істота з чорною головою, яка тримала в руках щось велике і важке. Страшидло це, гупаючи так, що здригалася земля, летіло просто на нього. Від несподіванки Ірод закляк на місці, втиснувся в килимок і встиг дременути лише останньої миті. Перелякано нявкнувши, він кулею вискочив на найближчу яблуню. А важкий черевик за мить вкарбувався у килимок якраз на тому місці, де він щойно спав. Їх було багато. Кілька зникли всередині, решта оточила флігель. Дід Федір стояв на ганку, розгублено кліпаючи очима на цю дивовижу, і мовчав. Слідом за людьми у масках на подвір'я війшли двоє в цивільному. Той, хто потрапив до флігеля першим, вийшов назад і заперечно похитав головою. Мовчки повернувшись, Кобище підійшов до переляканого старого, простягнув йому дві фотокартки і запитав: «Це він? Це ваші квартиранти?» «Еге», – тільки й спромігся той, якось зумівши тремтячими руками насадити на ніс окуляри. «Дівчина та сама, вона, а цей…» Старий довго і зосереджено розглядав обидва фотороботи, а потім знизав плечима. «Може, й він, трохи схожий. Наш, здається, без бороди був, а цей…» «Де вони?» – запитав слідчий. «Поїхали вже. Куди?» «Не знаю, не казали. Коли?» «Зранку, сьогодні. Машина якась червона була. Запакувалися і поїхали. Годин зо 4 вже буде». Кобище розвернувся і пішов геть. «Працюй», – сказав він, наче ні до кого, проходячи повз Сердюка. Несподівано звався дід, який нарешті прийшов до тями і навіть зрозумів, хто тут за головного. «Тут вони забули щось. Баба сьогодні прибирала і під столом знайшла. Може, вам треба?» І він зник у хаті, а потім повернувся, тримаючи в руках комп'ютерну дискету. Обличчя майора висловило все. Він швидко підійшов до діда Федора, схопив дискету і пішов геть. Проходячи біля Сердюка вдруге, він знову промовив йому: «Працюй». Але це було сказано вже зовсім іншим тоном. Риси обличчя Карповича зараз особливо загострилися. У ньому наче стислася якась пружина у той момент, коли чорна дискета зникала в дисководі. За кілька хвилин до цього з нею вже ознайомився дактилоскопіст Костянтин Павлюк. Генерал Панасюк уже очікував у комп'ютерній, похряскуючи за звичкою пальцями. Він трохи відійшов від істерики і вдавав, ніби нічого такого вчора і не сталося. На екрані з'явилася якась таблиця з незрозумілими написами. Карпович стукав по клавішах, і таблиці змінювалися одна за одною, а він швидко проглядав їх. «Ну що там?» – не втримався начальник. «Що це таке, кажи?» «Антивірусна програма. Перевіряю дискету на наявність вірусів, щоб не занести їх до вашого комп'ютера». «Та нахріна тобі ті віруси? Я тобі новий комп'ютер куплю. Чого ж ти жили тягнеш? Дискету давай!» «Зараз буде і дискета», – не змигнувши оком, відповів Карпович. «Це лише кілька хвилин». Панасюк запхав руки до кишень і нервово заходив по кімнаті. Кобища сидів, запершись сідницями на один зі столів, і намагався просто не бачити свого начальника. «Ну ось, а зараз дискета», – промовив Карпович. Вони схилилися над ним. На екрані блимнуло кілька яскравих картинок, потім з'явилися написи англійською, такі ж яскраві. А потім… Це був наче мультфільм. Невідомо звідки вилетів незграбний кумедний вертольотик і почав пурхати на тлі якогось екзотичного гірського пейзажу. «Що це за чортівня?» – грізно спитав Панасюк. «Гра?» – Карпович був незворушний. «Комп'ютерна гра». Потім з неба злетів дракончик з чудернацьким зубатим дзьобом і почав ганятися за вертольотиком. «А це хто?» – з інтонацією цілковитого бовдура запитав начальник. Як не дивно, птеродактиль», – відповів Карпович. «А на біса воно йому?» – не втямив Панасюк. «Нахріна за неї животи дірявити? Що, її так важко купити?» «Зараз спробуємо дізнатися». На екрані знову з'явилися якісь таблиці та символи, а начальник запхав руки до кишень і заходився намотувати круги. Аж раптом двері відчинилися і Кобищу покликали до телефону. Той ненадовго вийшов. Дзвонив Павлюк, повідомив він, повернувшись. На дискеті лише дідові та бабини відбитки. Панасюк мовчки глянув на нього. Нарешті озвався Карпович. Ну, що можу сказати? Це комп'ютерна гра, але, словом, хтось її зламував. І, побачивши німе запитання на обличчі начальника, додав, хтось заходив у робочий файл. Користуватися – це одне, а зайти у робочий файл і змінити програму – зовсім інше. Так ось, хтось туди увійшов і вніс якусь додаткову інформацію. Яку? Так я відразу не скажу, треба шукати. Це може бути дискета, за якою всі полюють? Запитав начальник. Чому ні? Взагалі, спочатку варто запитати того Олега з салону продажу. Все-таки робочий файл зламано. Навряд чи ваш хакер здатний на це. Можливо, це дискета Маліцького, і він приклав до неї руку так, задля розваги. Ну то розбирайся, гаркнув Панасюк. Я розбираюся, сухо відповів Карпович. У міру власних можливостей. Не заперечую, є і кращі фахівці. А як же, загорлав генерал. Ці пісні я вже чув. Давайте всі у відставку, всі рапорти пишіть, нехай стріляють по університетах, по житлових будинках, нехай газети пишуть, що ми ніхріна не робимо, гранати хай кидають, давайте, і я піду у відставку. Навчилися, тільки що зразу. Працюй, уже їдь туди і труси того Олега. Якщо це не його дискета, забудь про все інше і шукай. Добре, погодився Карпович, пошукаю. Матюкаючи подумки мокрий черевик, яким випадково годину тому він вступив у глибоку калюжу, опер обласного відділу внутрішніх справ Борис Сердюк похмуро ходив тими ж вулицями до тих самих господарів, з якими бачився кілька днів тому. Його шеф, майор Кобища, не бачив підстав думати, що злочинець змінить свій примітивно-ідіотський стиль, не виключав, що той міг знятися та переїхати буквально на сусідню вулицю, де, можливо, і займається зараз своїми віртуальними забавами. Тому й довелося Сердюкові починати все спочатку. Приблизно тим самим займався і Величко, працюючи, щоправда, з дещо іншим контингентом господарів житла. Можейко продовжував промацувати транспорт і працювати зі свідками. Експерти давно подали остаточні дані найдовготриваліших експертиз і, на відміну від інших членів слідчої групи, могли вважати свій обов'язок чесно виконаним. Сам Кобища, мозковий центр слідства, не займався нічим конкретним. Те, що сталося 2 дні тому в інтернет-кафе, наклало на нього важкий відбиток. І не лише з причини невдалого закінчення. Подія вимагала переосмислення і нових підходів до особи того, кого вони вже довго та безуспішно розшукували. Результати експертиз були однозначними. Відомого у злочинному світі великого друзя застрелено з тієї ж Беретти, що й Ромазана та 2 бандитів у квартирі Косовської. І враховуючи той факт, що саме в цей час там же знаходився чоловік, упізнаний по фотороботу, можна було стверджувати, що зробив це хакер. Причому постріл був професійний, куля влучила у голову, над переніссям. Постріл, що не потребує контрольного. Якщо ж враховувати, що в руці друзя також був пістолет, яким той, усі знали, користувався майстерно, то це автоматично підвищувало імідж хакера до невідомо яких меж. З огляду на це виходило, що він далеко не профан, просто досі грав на публіку. Профі настільки впевнений у собі, що дозволяє собі гратися з ними в котика та мишки, балансувати по краю прірви. А от з друзем він не мав права гратися, тому і спрацював чисто, виключаючи будь-який ризик. Після бойових дій в університетських корпусах справа нарешті набула закономірного масштабу. Тепер нею займалася ще й СБУ. В управлінні з'явилися київські специ. Керівництво справою перебрав на себе генерал Панасюк, а Кобища своїх міркувань нікому не нав'язував, тримаючи їх при собі. Загально прийнятими вважалися 2 версії. Перша – хакер діяв спільно з друзем, який здійснював його охорону, прикриття і, попри все, так виходило, гідно виправдав довіру. Адже відомий злочинець довго товкся біля входу, даючи йому змогу займатися комп'ютерними справами. А той займався невідомо чим. Усе сталося зненацька, тому в комп'ютері залишилися сліди інформації, з якою працював хакер і яку не встиг знищити. На загальний подив це був уривок із твору Льва Толстого. А до інтернету він підключався, аби зайти, на порносайт. Для цього варто було вести за собою охорону в особі великого друзя. Друга версія полягала у тому, що великий друзь був ворожою стороною і прийшов сюди так само, як і вони, за хакером. Двоє людей з того ж угрупування, застрелені хакером у квартирі Косовської, наче підтверджували це. Підтверджувало таку версію і те, що брати його у приміщенні кафе було незручно, тому чекав друзь того ж моменту, що й оперативники, коли він залишить установу. Потім їхні інтереси схрестилися, що значною мірою полегшило втечу цьому хлопцю. Обрати з цих двох версій якусь одну було неможливо. Більшість свідків розбіглася, коли все почалось. Знайшли, щоправда, заручницю, вона була на межі нервового зриву. Діагнози струс мозку та контузія від вибуху гранати, як на думку Кобищі, перестраховка з боку лікарів. Нагляд психіатра, заборона батьків працювати з нею. Нікого не бачила, нічого не пам'ятає. Волочили, стріляли. Те саме небажання співпрацювати зі слідством. Встановили, хто яким чином відчиняв двері, куди біг і звідки стріляв. І те, що друзя хакер завалив у останній момент, коли обидва вони мали всі шанси зникнути. Тільки хакер побажав зробити це без супроводу і знову не залишив гільзи. Що далі? На яку витівку спроможеться він ще, даючи їм нову нитку до себе, яку сам же обірве, коли почує близьке дихання за спиною? Чи, може, трапиться щось інше, що дасть їм якусь підказку? Знайдеться, наприклад, Ауді кольору металік, а заразом його господар, що втік біля університету. Це була стадія морального виснаження. Він, по суті, просто чекав, чи не надійде звідкись ще щось таке, що могло б вдихнути життя у цей процес. Саме така надія ворухнулася в ньому, коли з головпошти повідомили про повернення двох листів із зворотною адресою від Наталії Косовської. Обидва було відправлено до Києва і адресувалися вони видавництву «Славутич». Розрізавши перший, слідчий прочитав. «Шановний Євгене Степановичу, запропонований вами загальний ескіз проєкту вважаю нераціональним. Витрати на його втілення в життя надмірні. Перспектива ж отримання прибутку найближчим часом сумнівна. Прошу вас ще раз розглянути суть моєї пропозиції. Гадаю, при зустрічі ми дійдемо згоди. З повагою, Борис». Другий лист містив вибачення за зрив термінів і скарги на жорстоку творчу кризу. Відправник та адресат були ті самі. Обидва листи повернулися на адресу відправника з однієї причини – ніякого видавництва «Славутич» не існувало взагалі, принаймні за вказаною адресою. Що могли означати такі листи? Перше, що спадало на думку, він пудрив комусь мізки. Кому? Може, Наталії Косовській? А може, у тим третім, якщо, звичайно, вони існують. Але порозмірковувати на цю тему йому не дали. Телефонував Карпович, голос його був розгублений. «Олексію Івановичу, тут таке діло. Ну, ви ж чули, мені наказано зустрітися з Олегом Маліцьким, а його тут немає. Кажуть, зранку не вийшов на роботу, і хлопці ваші тут. Що робити?» «Нічого», – сказав Кобища, поквапом складаючи папери. «Дізнатися про домашню адресу і чекати на мене. Де біли ми?» «Перепрошую», – не вчув Карпович. Важка підозра заворушилася в голові слідчого. Вони постійно недооцінювали хакера. То в одному, то в іншому. Зовні це виглядало як збіг обставин, щасливий для цього зухвальця. Потім власна зарозумілість вилазила боком. Зараз Кобища дорого б дав за те, щоб ця підозра виявилась помилковою. «Грозився ще тоді зникнути», – розводив руками прилизаний опер. «Казав, що плюне на все і втече. Я йому...» «Їдьмо», – не дослухав Кобища. «Та то казна що, треба відразу всіх збирати, потім годину чекатимемо, поки позвозять». Нива помчала до центру. Хлопець лежав посеред кімнати на килимі з неприродно вивернутими кінцівками. Весь лівий бік його шиї, ліва половина голови та верхньої частини тіла були в крові, калюшки та великі бризки якої попідсихали на килимі, меблях і стінах. З того ж боку на шиї виднілася чимала рана. У кімнаті було не те, що прибрано, але й далеко не безлад. Звичайне житло сучасного молодого чоловіка, що мешкав сам один. Крім цього, ще дві речі одразу кидались у вічі. Пробите подвійне віконне скло. Навколо дірки воно взялося тріщинами, кілька уламків валялося на підлозі. А на столі, де стояв комп'ютер, поруч з клавіатурою було викладено сірниками. Тут був хакер. Валялася і розкрита коробка, з якої брали сірники. Обличчя слідчого було бліде, щоки позападали, а губи витончились і були зараз міцно стиснуті. Напевно, так міцно, що важко було вимовити кілька слів, потрібних у такому випадку. Тому він витяг із кишені мобільний, мовчки простягнув його Величкові, який, нічого не розпитуючи, викликав експертів. Огляд кухні та інших приміщень не дав нічого цікавого. Все цікаве знаходилося тут. Руки його самі намацали сигарети в кишені. Цьому можна було запобігти. Більше того, цим можна було скористатися, і тоді виродок з таким екстравагантним прізвиськом міг би вже паритися у камері або... І коби ще раптом усвідомив, що не надто б засмутився, якби це сталося, бути застреленим при вчиненні опору під час затримання. Сигарета буквально танула у пальцях, а майор уже знав, що робитиме у найближчі півгодини. Оці секунди – це переломний момент слідства. Слідство було досі. З цієї миті мало початися тотальне полювання на цього схибленого. Іншого виходу не було. Коби ще знав, що за 20 хвилин він розшукає начальника управління, де б той не був, і отримає від нього виключні повноваження. Отримає у власне підпорядкування всі сили, що є в розпорядженні управління. Круто, зауважив Приходько, який цього не знав, з такою назвою можна і на півміста замахнутися. Щодо половини міста не знаю, сказав Кобища, але комп'ютерникам потрібно стерегтися. Гадаю, оскільки сам він некомпетентний у цій справі, не виключено й далі шукатиме помічників, хоча тут дещо не стикується. Якщо він разом із друзем був, то не вписується. У таких угруповань у розпорядженні є нормальні спеці, не гірші за Маліцького. Якщо він позбавлений технічної підтримки, виходить, працює окремо. Не обов'язково, заперечив Можейко. Може, просто не бажає ділитися з ними деякими конкретними даними, вести подвійну гру, тож намагається обробити їх самотужки. Можливо, погодився Кобища. До речі, у вечірній програмі разом із фотороботом буде відповідне застереження фахівцям такого профілю. Раніше б так. Не вішайте носів, шановні. Згадайте, після квартири Ромазана в нас не було взагалі нічого. 0. Він показав цифру двома пальцями. Абсолютний нуль, жодного сліду. Забули. А тепер ми маємо його фоторобот, зразок почерку, знаємо звички, зброю, уявляємо мету, нехай досить туманно. А? Знаємо його супутницю, без якої він поки що нікуди. Шановні, це що, мало? Та з таким багажем у місті нікуди подітися. Рано чи пізно, він розвів руками. «Ще ви забули його комп'ютерні атрибути», – нагадав Величко. «Їх ми також знаємо, і відбитки пальців маємо». «Твоя правда», – погодився Кобища. «От бачите, тим більше, що у тій комп'ютерній справі він повний баран, і наш птеродактиль не сьогодні-завтра його склює». «До речі», – зауважив Сердюк, – «а він, напевно, ще й досі сидить, вертольотики пускає. Може, покликати?» Негарно, він все-таки ніби також член слідчої групи. Запроси, знизав плечима Кобища. А втім, я потім сам навідаюся, дізнаюсь, як справи. Якби що, він би й сам повідомив. До речі, комп'ютер з квартири Маліцького забрали? Забрали, відповів Можейко. Вже передали птеродактилю. Добре, давайте тепер про день завтрашній. Андрію Вікторовичу, які будуть побажання? Завтра нашої групи прибуде, давайте сьогодні вирішимо для теперішнього складу. Давайте. Той нарешті відклав справу, яку гортав уже вкотре, але чув при цьому кожне слово присутніх. Пропонуйте, Олексію Івановичу. Борисе, почав було Кобища, але його перебив телефонний дзвінок. Так, Кобища зняв трубку. Що? Усі замовкли, втупилися в шефа, який повільно поклав її на місце. Він обвів команду поглядом і підвівся, виходячи з-за столу. «Куди?» – несміливо запитав Мужейко. «У комп'ютерну», – відповів слідчий. Він знайшов. Вони підхопилися одночасно, заважаючи одне одному, забувши, що начальника, очевидно, потрібно пропустити вперед. «Все», – збуджено голосував Величко, – «птеродактилю по банці пива кожен». «По дві», – перебив Мужейко. У комп'ютерну ввалилися всі разом. Останнім крізь двері продерся Кобище. Окуляри на обличчі Карповича виблискували індиферентно в усіх випадках, тому з наскоку вгадати значення його знахідки було важко. «Ну, що там?» – захекано запитав майор. «Показуй». Карпович побігав пальцями по клавішах, і на екрані монітора з'явилася знайома всім заставка гри. Він набрав потрібний пасворд, і вертольотик полетів, переслідуваний чудовиськом. Усі заклякли, дивлячись на екран. Карпович легко відірвався від цього монстрика і пірнув у одну з печер, зображених на схилі гори. Печера виявилася довгою, і вертоліт летів по ній, майстерно обминаючи виступи на стінах. Хідник печери повертав. Усі затамували подих. Закінчувалася печера глухим кутом, і коли вертоліт підлітав до її сліпого кінця, в присутніх буквально очі полізли на лоба. На скелі, в яку вони вперлися, було невідомо чим, якимось інструментом первісної людини видряпано. І тут був хакер. «Твою ж мать! Ви що, знущаєтеся, шановний?» – ледве стримуючи запитав Сердюк. «Не я, шановний. Він знущається», – в тон йому відповів Карпович. «Коли ми зловимо цього поца, я сам битиму його ногами», – сказав Мужейко, спльовуючи на підлогу просто у комп'ютерній. «Шеф бачив?» – старанно приховуючи емоції, запитав Кобища. «Ще ні», – відповів Карпович. «Як це могло статися?» Нарешті зірвався слідчий. «Ти ж доводив тут, що він баран, повний тупак. Як тоді він зробив таке, що ти мало не тиждень шукав?» «По-перше, він швидко вчиться», – виправдовувався Карпович. «А по-друге, залізти сюди і написати це натипто легше, аніж потім знайти. Якщо, звичайно, вміти. Тут сотня пасвордів. Спробуйте облазити всі ці печери». «А швидше це також зробив Маліцький», – припустив Кобища, заспокоюючись. «Навряд чи. Чому це раптом? Маліцький міг зробити дискету ще раніше». «Я чув, він був непоганим спецом, а потім хакер прибрав його», – наполягав Кобище. «Не в тому річ», – повагавшись знову, заперечив Карпович. Фахівець, швидше за все, написав би це інакшим способом. Тобто так, як простіше, як раціональніше. Ніхто не робив би цього по-китайськи, образно кажучи, задом наперед. А він зробив і доклав купу зайвих зусиль, бо не знав, як правильно, як швидше. Зробив, очевидно, коли дійшов до цього сам, як зумів. «Чорти б його забрали, розпротуди його мать. Тебе послухати, то він за тиждень-два дійсно хакером стане». «Ну, хакером не хакером», – спокійно резюмував Карпович, «а в машині освоюється непогано». «Шефа сам повідомлятимеш», – кинув Кобища, прямуючи до дверей. «Адже це твоя ділянка роботи». Розділ 22. Облога. Наталка стояла у ванні, відкрутивши кран наповну і підставивши обидві руки під струмінь теплої води. Вона притулилась коліньми до краю ванни, трохи нахилилась і завмерла, насолоджуючись. Двері не були зачинені, тому Борис легко штовхнув їх і побачив цю картину. «Подобається?» «Ага», – просто відповіла вона, не обертаючись, і додала: «Я найбільше люблю тепло. Мені варто лише трохи змерзнути, як починаються неприємності, кашлі, шмаркання». «Як же ти рятувалася на базарі?» «А як тут врятуєшся? Понадягаю все, що тільки можливо, стаю як колобок і ледве лізу, але все одно не помагає. Усе це вона говорила, не змінюючи пози. Оця його маленька господиня, яка кілька днів тому врятувала його від смерті. А вчора, коли вони вже збиралися виходити з флігеля, ходила з півгодини з ганчіркою, обтираючи усі поверхні, де могли залишитися відбитки пальців. Ні, з нею не занудьгуєш. Попри всю свою тендітність, Наталя була зараз начальником його служби безпеки. «Ну, тепер відігрійся», – сказав Борис. «На дворі погода осіння, та й за календарем уже час, так що насолоджуйся». Він підійшов ближче і легенько взяв її за стан там, де стикувалися лише тоненькі блузка та спідниця. Власне дихання відразу почастішало. «А що це означає?» – після секундної паузи запитала вона. «Пробач, якщо тобі не подобається, я відійду». «Ну, – завагалася вона, – я б не сказала, що зовсім не подобається. Просто...» «Що просто?» «Просто я злякалася, що ви знову візьметеся за свої штучки». «Які це штучки?» – не зрозумів Борис. «Садистські. Ви ж у нас жорстокий садист. Чоловіків ще трохи жалієте, просто дірявите зі своєї страшної пушки». А от жінок доводите до напівбожевільного стану і кидаєте мучитися на цілу ніч. Ви мусите над кимось знущатися. Он навіть розумну машину вже домучуєте. У мене, між іншим, до ранку потім живіт болів, не знала, куди подітися. Він не знайшов, що відповісти, а Наталка, яку підстьобнуло його розгублене мовчання, не намагаючись звільнитися і граючись із водою, вела далі. «То що, вирішили ще раз повторити цю забаву?» «Ні», – нарешті отямився Борис, – «сьогодні я б не відмовився і від справжнього сексу, якщо ти ще не придумала, звичайно». Добре, що вона стояла до нього спиною. Його поступово охоплювала знайома гаряча хвиля. Схотілося нахилитися і торкнутися обличчям її волосся. Але ніби відчувши це, Наталя миттєво обернулася. Її очі широко розплющились, а обличчя висловлювало, він не зрозумів, удаваний чи справжній подив. «Що? Секс? Напевно, ви таки купили ту річ». «Купив», – червоніючи відповів Борис. Зовсім близько гарненьке личко буквально пащило емоціями. «І як?» – запитала вона. «Грошей вистачило?» Наталка з убивчою безпосередністю дивилася йому просто в очі. «Вистачило», – відповів Борис, розуміючи, що час, напевно, відпустити її та вийти геть, поки ще не пізно. «А дорого?» – продовжувала вона. «Скільки коштує?» «Копійки», – намагаючись демонструвати повну недбалість, сказав Борис. «А що, ви завжди на собі економите?» – не вгавала Наталя. «Я чула, що є й дорогі». Вона стояла майже впритул до нього, опустивши руки і дивлячись йому в обличчя, на диво дзвінко та впевнено вимовляючи слова. «Але, я гадаю, вам личитиме будь-який. Хіба ні? Ну, ви ж продемонструєте мені обновку. Вам будь-що до лиця». Борис розвернувся і вийшов із ванної, відчуваючи, що образа душить його зсередини, дивуючись болючості цього відчуття. У грудях пекло, муляло і перехоплювало подих. І невідомо, що заважало усвідомити справжню причину цього. Зайшовши до кімнати, Борис причинив за собою двері і механічно почав витягати з сумки комп'ютер. Апарат не хотів витягатися, чіпляючись за краї сумки. Частини його розташовувалися на столі вкрай незручно. Штекери не відразу потрапляли у гнізда. Він продовжував робити це повільно та вперто і нарешті ввімкнув машину. М'яке, ледь відчутне, але об'ємне гудіння комп'ютера, здавалося, йому заспокоювало, вгамовувало болючі емоції, але про якусь роботу не могло бути й мови. Тим більше, що він зневірився в результативності власних зусиль. Тому просто нахилився до столу і підпер обличчя руками. Двері позаду рипнули, Наталя увійшла і сіла поруч. «Чого тобі?» «Я надто захопилася», – сказала вона, – «і образила вас. Я бачила. Я хотіла тільки трішки зробити вам неприємно, а вийшло. Пробачте. Пусте, відповів Борис. Я тобі вчора ще гірше зробив. Ви не бажали цього, а я свідомо. Я бачила, зразу ж побачила, що вам боляче стало від моїх слів. Ну, хто чим уміє, зауважив Борис. Принаймні, все справедливо. Тепер моя черга до ранку мучитися. Справді, цей подив звучав непідробно. І що, ви мені не пробачите? Пробачу, сказав він, хвилин за 20. А поки що йди, подивися телевізор. Ти ж найбільше жалкувала про його відсутність. Тепер він є. Добре, погодилася вона. А ви точно пробачите? Точно. Дякую, сказала вона. Я більше так не буду. А що це за квартира? Мого товариша, сказав Борис. Колись ми разом по закордонах їздили. Він зараз працює в Португалії. Поїхав мінімум на півроку. Учора мені несподівано спав на думку такий варіант. Я розшукав його по телефону і домовився. Варіант абсолютно безпечний, навіть з точки зору твоїх побоювань. Нікому не спаде на думку шукати нас тут. І довго ми тут будемо? Гадаю, ні, сказав Борис. До речі, на цю тему я хотів поговорити. Давайте зараз, запропонувала Наталка, мощуючись біля нього. Гаразд, погодився він. Гадаю, моя місія підходить до завершення, тому я вже думав над тим, як подбати про тебе. У принципі, конкретний план є. Не знаю, можливо, в тебе є якісь інші міркування з приводу цього. Давай обговоримо. Я, принаймні, уявляю собі так. Вираз її обличчя змінився. Тепер Борис побачив на ньому очікування чогось невідомого, навіть побоювання. Вона хвилювалася, думаючи про те, що зараз почує. Так от, вів далі Борис, проблема виглядає таким чином. Відсутність житла – раз, засобів до існування – два, невизначений соціальний статус – три. Останнього зовсім не зрозуміла, зауважила Наталя. Тебе ж розшукують, пояснив Борис. У квартирі 2 трупи, забула? І мене шукатимуть за підозрою у вбивстві? Принаймні, підозрюючи, що тобі відомо, хто це зробив. А якщо навіть уявити, що ті, хто посилав 2 головорізів, кинулися їх шукати, і, знайшовши там, тихенько забрали, проблеми не вирішує. Тоді тебе шукатиме не міліція, а вони самі. І невідомо, що гірше, адже їм ці дискети вкрай потрібні. То віддати їм? Кому їм? Скипів Борис. Повісиш оголошення? Слухай, ми вирішуємо серйозні справи, то давай серйозно. Добре? Добре, погодилася вона. Так от, перші 2 проблеми вирішуються досить легко. Квартиру ми купуємо в будь-якому місті України, бажано якомога більшому і чим далі звідси. Гроші є, тільки поїхати і купити. Лишиться і тобі на перший час, поки вирішиш, чим далі займатимешся. А от третє. Гадаю, щоб зовсім загубитись, потрібне нове прізвище, паспорт, усе як належить. Найлегший варіант можу запропонувати тобі своє, оскільки воно поки що ніде не фігурує. Робиться елементарно. Оформляється шлюб. Не тут, звичайно, десь в іншому місті, там, де за гроші це зроблять тихо і мирно. Є колега, який може допомогти. Старе дівоче прізвище, як відомо, у новому паспорті не вказується. От і все. Щоправда, на це потрібен певний час. Та й певний ризик все-таки є. Можливо, краще зробити фальшивий паспорт. Фальшивий? Саме так. Він від справжнього нічим не відрізняється, хіба що провести експертизу. А цього ніхто не робить, особливо якщо ти живеш тихо і не пхаєш носа куди не слід. А де ви його візьмете? Не зрозуміла Наталя. Є люди, які такі речі організовують. І наші, і закордонні паспорти. Знаю їх ще по своїх закордонах. А де вони беруть, хто їх знає. Хтось заробляє і в такий спосіб. А якщо викриють? Хто викриє? Здивувався Борис. Люди з такими паспортами через кордони регулярно їздять, митниці проходять і нічого. А ти хіба до бібліотеки підеш записатися? Залишаєшся з житлом у новому місті з новим прізвищем. Практично починаєш життя спочатку. Років за 2 забудеш і старе прізвище, і це місто. А ви збираєтеся мене кидати? Після паузи запитала вона, не дивлячись на нього. Ну, якби ти все про мене знала, скрушно мовив Борис, то сама б мене покинула. Можливо, навіть пішла просто зараз не знати куди. Так що не варто це так називати. То як мій план? На його виконання потрібно близько місяця, і починати слід чим скоріше. Я вже вирішив, завтра замовляю паспорт. Усе це кидаю к бісовій матері, їдемо. Тобі залишилося тільки обрати місто. А що будете робити ви? Знову запитала вона. Після того, як влаштуєте мене. Ну, це вже залиш, будь ласка, мені. До того ж, спілкування зі мною річ небезпечна. Не така вже й небезпечна. Слухай і не говори. Небезпечна. Завершити його якнайшвидше у твоїх інтересах. І я що, ніколи більше вас не побачу? Після цих слів Наталка дозволила собі зиркнути на нього. Обіцяю тобі, сказав Борис, стосовно цього можеш не сумніватися. Вона повільно підвелася і пішла з кімнати. То я не почув відповіді, крикнув Борис їй навздогін. Ми починаємо виконання цього плану. Скажи хоч. Що мені казати? Якимось чужим голосом відповіла вона. Ви ж усе вирішили за мене. Двері зачинилися. Дискети лежали розсипані на столі перед монітором, а він сидів, підперши рукою голову. У сусідній кімнаті працював телевізор. Наталка клацала дистанційкою, змінюючи канали. Це тривало цілий день. Він уявляв її у кріслі перед екраном, вкриту простирадлом із сумом в очах. Як усе заплуталося. Їхні стосунки набули того небажаного відтінку, на який він аж ніяк не розраховував і якого віднедавна почав боятися. Хоча, напевно, тепер уже боятися пізно. Ніяк не бажаючи завести події в таке русло, він усе-таки це зробив. Відчув прихильність до жінки, яка сиділа зараз перед телевізором у сусідній кімнаті. Зробив те, що тепер страшенно заважатиме. Тому потрібно завершити все якнайшвидше. Якби знати, що тут без нього нічого не станеться, то поїхав би сам уже завтра у те місто, не знати ще яке. Купив би квартиру, можливо, навіть підготував оформлення фальшивого паспорта. Цей процес можна прискорити, адже гроші роблять усе. Чи одразу взяти її з собою? У кімнаті скрикнули. Тихо, він ледве почув. І все. Більше ніякого руху, ніяких звуків, крім телевізора. А потім її голос. «Ідіть сюди! Швидше! Ідіть сюди!» Борис заскочив до кімнати і першої миті не зрозумів, у чим справа, а потім... Інша Наталка дивилася на нього з екрана. Трохи повніше, безтурботніше, ніж ця, що сиділа зараз у кріслі, підібгавши ноги. Монотонний голос без найменших емоцій повідомляв, що Наталія Косовська зникла за невідомих обставин такого-то числа, і всіх, кому відоме місце її знаходження, просив повідомити за вказаними телефонами, серед яких фігурував і традиційний 02. Потім повідомили, що вона може бути разом із невідомим, якого розшукують за підозрою в кількох убивствах, озброєним і небезпечним. А далі на екрані з'явилося щось таке, як йому здалося, це був витвір п'яного художника Нездари. На Бориса дивилося неприємне обличчя з бородою, а поруч інше, чим і схоже на перше, але без бороди. Таку мазанину можна було створити лише з однією метою – образити його. «Невже в мене дійсно такі брови?» – подумалося мимоволі. А голос за кадром уже розповідав про схильність невідомого до всіляких комп'ютерних забав і попереджав фахівців відповідного профілю про можливу небезпеку. Борис автоматично присів на бильце крісла, в якому зіщулилася Наталка, і сперся рукою на спинку, намагаючись вловити кожне слово диктора. Он як воно обернулося. Тепер здійснити задумане буде важче. Набагато важче. Розділ 23. Один проти всіх. Цієї ночі начальник кримінального відділу міського управління МВСУ Олексій Кобища не спав ні хвилини. Він лежав і думав, періодично виходячи на балкон палити. Останній раз запалив просто в кімнаті. Підозра, народившись миттєво, загрожувала докорінно змінити, якщо не слідство, то принаймні його особисту тактику в цьому процесі. Здогад опанував його цілковито, хоч це і не був той випадок, коли слід голосно кричати «Еврика!». Він не виглядав якимось прозрінням, а навпаки породжував нові сумніви, тому й ходив майор від ліжка до балкона і назад, забувши, що попереду новий, такий само, важкий робочий день, ще й з головним болем після безсонної ночі. Увечері, як і було вирішено, по місцевому телебаченню жителів міста, які на цей момент уже потерпали від різноманітних страхітливих чуток, авторитетно від імені обласного управління внутрішніх справ повідомили про розшук невідомого, підозрюваного у 5 гучних убивствах, що сталися в місті протягом останнього місяця, та погромі в інтернет-кафе і університетському корпусі. Напевно, саме з цієї миті Олексія Кобищу і взяв сумнів. Сумнів щодо достовірності такого твердження. Те, у що він вірив спочатку і чому знаходив незаперечні докази, несподівано перестало бути для нього доведеною істиною. Перший убитий, пенсіонер на прізвище Ромазан, міг би сам викликати неабиякий інтерес з боку органів правопорядку. Не від звідки взяти багатство, що зберігалося у квартирі, неможливість його накопичити законним шляхом. Цілком достатньо. Плюс причетність до чогось такого, за чим полюють озброєні злочинці. Наступних 3 взагалі були звичайними бандитами, кримінальними елементами. 5-й же випадав із цього поважного товариства з тієї простої причини, що був звичайним хлопцем, який нікого не чіпав і опинився у вирі подій випадково. З цієї позиції його вбивство дещо не вписувалося у загальну картину. Звичайно, Кобища усвідомлював, що саме по собі це відкриття не було варте нічого, але... Убивши своїх перших 4 жертви, кілер зібрав стріляні гільзи, загалом 5 штук, але кулі залишилися в тілах жертв. Останнє вбивство знову-таки випадало з цієї низки, оскільки куля у тілі була відсутня, зате на місці залишилася стріляна гільза, все навпаки. І враховуючи це, стверджувати на 100%, що останнє вбивство скоєно тією ж зброєю, не можна. Особливо дивуватися тут не було чому. Все начебто виглядало природно, адже при пострілі в Олега Маліцького куля просто пройшла на виліт. У перших 4 випадках зібрати гільзи злочинцю було в принципі нескладно. Щоб витягти гільзу в квартирі Маліцького, вбивці довелося пересувати громістку меблеву стінку. І все-таки. А 3-я обставина особливо непокоїла майора. Вона за критичного підходу могла здатися найбільш надуманою, але йому не раз доводилося покладатися на власну інтуїцію в більш непевних випадках, і це виправдовувало себе. Справа стосувалася ось чого. Перший автограф кілера було складено за найпримітивнішою формулою. Тут був хакер. Ця формула вказувала тим, хто мав читати напис, що просто хтось десь був. А враховуючи ж наступні написи, перший можна було розглядати і в дещо іншому контексті. Знайомство починається. Адже другий автограф удосконалився. У порожній квартирі на Богдана Хмельницького їм доведеться прочитати. Тут також був хакер. Формула ускладнилася. Нове формулювання вказувало на те, що це не перший автограф, що хакер уже десь бував, а тут він був також. 3-й автограф цього невідомого, який вони прочитали за допомогою Карповича на зламаній дискеті з грою, продовжував цю логічну низку. І тут був хакер. Таке формулювання давало зрозуміти, що багато де він уже побував, і таким чином відповідало дійсності. Автограф же, залишений біля трупа Олега Маліцького, випадав із цієї низки. Цілком. Знущаючись із них, граючись зі слідством, цей невіжений мав би постійно вдосконалювати формулу свого автографа. 4-й автограф цілком логічно мав би виглядати «і тут також був хакер» або щось подібне. У квартирі ж із 5-м трупом чомусь знову було застосовано найпримітивнішу формулу. Кобища не міг позбутися цього переконання. Ну як же, Цей схиблений наче розповідав їм про свої походеньки. Тут був я, тут також був я, і тут був я. Чому тоді далі знов, оте вкрай нелогічне, тут був я? Ці висновки давали ґрунт для нових версій у справі. Відчинивши двері на балкон, він уже вкотре вийшов палити. З сьомого поверху гарно було спостерігати, як у темряві, скільки сягали очі, розсипалися незліченні вогники величезного міста. Незважаючи на пізній час, воно наче й не збиралося засинати. Вогні переливалися, блимали, рухалися. Кожен вогник означав місце перебування, життєдіяльності якоїсь людини. Можливо, саме за одним із цих вікон причаївся той, кого невідомо з чиєї легкої руки називають хакером. Що робить він зараз? Коби ще був майже впевнений, що не спить. Нормальна людина не повинна безтурботно спати, спостерігаючи, як навколо неї поступово затягується зашморг. Не повинно бути спокійного сну в того, хто без перебільшення один проти всіх. Йому уявився худорлявий чоловік з фоторобота, що застиг на канапі. Одна рука його лежить поруч з тілом, спокійна та впевнена. Інша торкається під подушкою чорного металу. Зброя тепла на дотик. Він постійно тримає її у руці. Чорне волосся, зачесане на проділ, розкидалося по подушці. Хакер справді не спав, але пістолет з глушником не лежав під його головою, як гадав майор, а був на звичному місці. А сам він вагався, тримаючи у пальцях маленький пакетик з поліетилену. Лікоть лівої руки чоловіка, насправді так мало схожого на власний фоторобот, торкався зброї, проте хвилювання його аж ніяк не було пов'язане з думками про той зашморг. Нарешті, наважившись, він роздер упаковку. Наталка сиділа на канапі, склавши руки на колінах. Коли Борис увійшов і присів поруч, вона не зреагувала ніяк. Просто продовжувала дивитися в одну точку. Він нахилився і погладив її по щоці, а потім легенько поцілував. «Іди до мене», – попросив він. Та Наталя лише запитально глянула на нього. «Ходи сюди», – повторив Борис, легенько тягнучи її. Він став навпроти, спершись на канапу одним коліном і нахилившись до жінки, яка ставала для нього дедалі більш жаданою. А Наталка просто мовчала і край. Борис знову нахилився і поцілував у губи, ковзнувши рукою нижче по її талії. Вона не відсторонилася, але й не відповідала на його любощі. «Я не можу», – зрештою тихо промовила вона, – «не хочу». Обоє говорили все тихіше, і паузи між їхніми репліками ставали щоразу довшими. «Не можу», зовсім інше в голові, від цього телевізора. Нарешті вона таки подивилася Борисові в очі і запитала, «Що тепер буде? Як тепер? Нас хто вже тільки не шукає, і всі хочуть», голос її знову почав тремтіти. «Все буде гаразд», він знову присів біля неї, обійнявши однією рукою. «Я ж обіцяв тобі. Я порушував колись дані обіцянки». «Ні», – погодилася вона, – «але зараз. Зараз ситуація принаймні не гірша, ніж була тиждень тому. Все минеться. Не треба лише хвилюватися і намагатись прискорити події. Розумієш? Ось я і хочу, щоб ти відволіклася. Щоб ми обоє відволіклися від цього глуму, який робиться навколо. Ми ж обоє думали про це. Пробач, звичайно. Тепер я вже ні про що інше не можу думати. Я дуже хочу тебе». Він знову нахилився до неї, притискаючись усім тілом. «Я справді не можу», – прошепотіла вона. «Ну, чесне слово, сама не розумію, що зі мною робиться. Від будь-якого шурхоту смикаюся». «Ну що ж», – промовив Борис, – «очевидно, це не для нас. Нічого не вдієш». Легенько поцілував її у волосся, зітхнув і підвівся з канапи. Але Наталка одразу схопила його руку. «Не йди, будь ласка, просто посидь зі мною. Може, я засну. А так до ранку сидітиму і витріщатимуся по кутках». Цього разу вона вперше звернулася до нього на «ти». Борис це помітив. «Добре», – погодився він, все-таки вивільняючи свою руку. Зараз взагалі ляжемо спати, я також виснажений. Наталка вляглася на канапі, а він, кинувши на неї простирадло, сів поруч. Повертаючись на бік, вона знову знайшла і стисла його долоню. Борис нахилився і поцілував її щоку, вухо і волосся, потім притиснувся до шиї, одночасно вдихаючи її аромат, відчуваючи, як тонкі пальчики стискаються сильніше. Борис не зрозумів, від чого вмить пішла обертом голова, з відомих йому причин чи від близькості жінки, такої бажаної, що завжди була на відстані простягнутої руки і якої на початку просто не помічав. І вже поруч з нею, під простирадлом, він заплющив очі і нарешті відчув у ній те, чого кілька хвилин тому не було. Обоє ніби одночасно зрозуміли ідентичність власних бажань, і відтоді їхні руки втратили невпевненість та нервозність, притаманну їм досі. Вони дивилися одне на одного впритул, божеволіючи від простих і невимушених неквапних дотиків, які зі стороннього погляду аж ніяк не мали б претендувати на якусь еротичність. Голова крутилася шалено, і Борисові здалося, що він поступово розчиняється в її близькому диханні. Якби навіть не було її ніжних обіймів, то й без цього запросто можна було б з'їхати з глузду, лише дихаючи оцим видихнутим нею повітрям. Вона дихала дедалі частіше, мовчки підкоряючись йому в усьому. І лише останньої миті попросила: «Почекай, ще трішки, будь ласка, прошу тебе». Час зупинився, і важко було не збожеволіти у цьому всепоглинаючому бажанні будь-що виконати прохання жінки, для якої тепер ладен був зробити все на світі. І щастя, що їй нарешті вдалося видихнути оте банальне «хочу тебе», яке виходило аж ніяк не зі свідомого мозку, а лише з усіх розпалених губів. Цей божевільний імпульс і примусив його повністю відпустити всі важелі розсуду та самоконтролю, які давно вже і так вислизали з рук. І ніколи б він не повірив, що спроможний настільки несамовито торсати таке тендітне і гарне жіноче тіло. Хоча насправді не було в цьому нічого дивного, адже все це робив уже несвідомий та розсудливий чоловік, а його повністю розгальмований сексуальний автопілот, який здатна увімкнути далеко не кожна жінка. Наталка лежала поруч із ним, дивлячись у стелю, притиснувшись своєю вологою щічкою до його плеча і легенько торкаючись обома руками його пальців. Борисові здалося, що її пальці тремтять. Ніжно стиснувши їх, він запитав: «Ти як?» Я взагалі не сподівалася, що так може бути». Вона міцніше притислася до його руки і запитала: «А тобі сподобалося?» «Знаєш, я...» Несподівано він замовк і рвучко скочив на канапі. Наталка здригнулася і підвелася на лікті. «Що сталося?» – злякано запитала вона. «Що таке?» «Нічого», – похмуро відповів він, падаючи навзнак на канапу і розпачливо зводячи очі догори. «Я просто бовдур. Кажуть, не вмієш – не берись». Нічого не зрозуміла. Її обличчя, яке схилилося над ним, дійсно висловлювало нерозуміння та занепокоєння. «У чому річ?» «Він розірвався», – пробурмотів Борис. «Розумієш, не витримав лихої долі». «О, Боже!» – полегшено зітхнула вона. «Я вже не знати, що подумала. Хіба можна так лякати? Теж мені трагедія». І засміялася. «Ти ж сам казав, що він копійки коштує. А в тебе гроші кури не клюють. До того ж, навіть я знаю, що вдруге він однаково непридатний». «Ти що, знущаєшся?» Борис повернувся до неї обурений недоречними жартами. «Ти що, не розумієш, що після такого бувають наслідки? Ти що, дитина?» «Ні, не дитина, а давно вже», – Наталка несподівано спохмурніла. «Не переживай. Можна було взагалі не вдягати. Зараз для мене абсолютно безпечно». Тиша, що настала, була гнітючою для обох. «Я ж хвилююся за тебе», – спробував пояснити він. «Ну, звичайно, за мене, щоб я завтра не повісила на вас непотрібні клопоти». «Завтра?» – жорстко перебив Борис. Хлопці в камуфляжах, яких показували по ящику, можуть мене продірявити кілька разів і вішати клопоти взагалі не буде на кого. Так що хвилююся я все-таки в першу чергу за тебе. Не кажи так, попросила Наталка вже зовсім іншим тоном. Не кажи так більше, будь ласка, вибач, я дурне бовкнула. Вона обняла його за шию, сховала обличчя під його щокою. Борис не відповів нічого, але рука її відчула, як він при цьому важко ковтнув. Майорові здалося, що він зумів побачити оте найсуттєвіше. Те, що можна порівняти з кінцем нитки у величезній заплутаній бороді. Не знайшовши його, неможливо розплутати клубок. Якщо його міркування відповідали дійсному станові речей, то висновок напрошувався недвозначний. Олега Маліцького вбив не хакер, хоч і важко заперечити, міг мати для цього відповідні мотиви. Мало того, це зробив той, хто хотів навести підозру на хакера. Нате, мовляв, вам гільзу від Беретти, однаково не маєте жодної, а от кулю – Дзузький. Справді, якби він залишив ще й кулю, вони знали б зараз, що Беретта чужа, не хакера. Проколовся він на автографі. Або не мав здібностей тонко відчути ситуацію, або ж не володів достатньою інформацією. Але не цей висновок Кобища вважав основним. Якщо припущення, що хтось дійсно імітував дії хакера за допомогою такого напису та пострілу з якоїсь іншої Беретти з відповідним глушником вірне, то другий висновок напрошувався украй неприємний. Відбувається витік інформації зі слідства. Той, хто намагався за допомогою таких речей звалити вину за вбивство Олега Маліцького на розшукуваного кілера, міг отримати інформацію лише від людини, задіяної у слідстві. Кобища викурював цигарку і знову брався до роздумів. Якщо Олега Маліцького справді прибрав хтось інший, діючи під хакера, то цілком природно поставали ще два запитання. Перше – навіщо вбили хлопця? І друге, навіщо підставили того, хто цілком закономірно претендував відтепер на звання героя телеекрану? І в будь-якому разі обидва вони переконували в правдивості другої версії університетських подій і наявності у тієї третьої сили, думка про яку промайнула в Майора вперше ще у квартирі Вікторії Косовської, коли він побачив двох упритулу розстріляних крутих хлопців у шкірянках. Щоправда, тоді це було лише припущення, позбавлене конкретних підстав. Зараз думка вже мала достатню вагу, і ця третя сила, прийнявши в його уявленні до своїх лав покійного великого друзя з напарником, могла надати пояснення щодо Ромазанових скарбів та горизвісної комп'ютерної таємниці. Він промучився до ранку. Коли почало розвиднятися, майор зрозумів, що витиснути з цієї ночі ще щось не вдасться, і більше того, цілий мабутній день користь його, як складової частини слідства, дорівнюватиме нулю, і київському підполковникові доведеться працювати самому. А висновки, зроблені ним цієї божевільної ночі, не повинні стати нічим надбанням, принаймні поки що. Від цього моменту слідство у справі хакера розбилося на два напрямки – офіційне, яке вели органи, та його, Кобищі, особисте. Його доведеться вести постійно, напружуючись ще більше, аби не сплутати з основним. І в такі моменти він сам, як і хакер, також буде один проти всіх. Розділ 24. Слідами мерця. Борис вимкнув комп'ютер і заплющив очі. Поліз рукою до кишені сумки, витяг невеличку коробочку і розкрив її. Давненько він не брав її до рук. Таблетки висипалися на долоню. Їх було зовсім мало, жовтих та рожевих. Взяв по одній, ковтнув їх, не запиваючи. Кілька штук, що залишилися, вкинув назад до коробки і сховав. Коли Наталя зайшла до кімнати, він уже закривав блискавку. «Що ти там ховаєш?» Вона легенько штурхнула його коліньми. «Вибухівку», – без усмішки відповів він. А комп'ютерні справи вже скінчив?» «У очах блимає», – пояснив Борис, підводячись. «Я ж кажу тобі, кидай. Наталя підійшла до нього впритул і обняла за стан. «Біси з ним. Краще б допомогла мені. Що ж я тобі допоможу? Я навіть у найпростішу гру на твоєму комп'ютері ще не вмію добре». «До чого тут комп'ютер?» – Борис сів і замислився. «Таким шляхом я нічого не досягну. З цих ідіотських дискет неможливо витягти нічого путнього. Якось би з іншого кінця спробувати. Ти б мені щось розповіла про свого покійного родича? Щось згадала таке цінне? Подумай». Вона нетерпляче зітхнула. «Не знаю, я вже все розповіла, більше нічого не пам'ятаю. Ну, віриш, він мені так обрид, що вже млосно ставало, як почую, що він дзвонить. Я його ніколи ні про що не розпитувала. Зроблю чаю і сиджу, чекаю, поки забереться. Навіть не уявляла, що він може оце в туалеті ховати. Гадала, це він по-старечому туди ще півгодини». «Я розумію», – сказав Борис, «а раніше, ще коли мати була жива». Наталя знизала плечима. «Тоді я взагалі ще була дитиною. Що я можу знати такого? Абсолютно. Тим більше я його здавна терпіти не могла. Усе робила, аби не бачити його бридкої пики». «Чого так?» – не зрозумів Борис. «А, дитячі справи», – вона махнула рукою. «Розкажи». Вона знизала плечима і почала розповідати. «Ну, це зовсім дитинство. Одного разу, я тоді, напевно, в 8 класі була, він побачив, як я, ну, словом, дуріли у дворі, хлопці нас курити примушували і таке всяке». «Що? Ти вже щось подумав?» Очі їй несподівано стали круглими і здивованими. «Нічого я не подумав», – спокійно відповів Борис. «Ти розповідаєш, а я слухаю». Вона пильно подивилася на нього і продовжила. «Словом, так, усяка дитяча дурість. Він підійшов так тихо, що ніхто й не побачив. А я якраз у одного хлопця на колінах сиджу і сигарету тримаю. Він просто до мене додому і пішов. Ти б чув, як я бігла за ним і як просила. Мені мама і так концерти регулярно робила, то за навчання, то за поведінку. Я взагалі непогано вчилася, але все одно. А якось, коли мама мене виховувала, в неї серцевий напад стався. Я так перелякалася, що ледве додумалася сусідку покликати. Маму потім до лікарні забрали. Знаєш, я не так боялася того, що вона мені зробить, як того, що з нею самою може трапитися після такого».